Друзі, добрий ранок. Ось ми вирушили на базар, летимо. Все бігом. Все покорилися, коробку подоїли, вивели пастися, все поскладали торби і бігом. Їдемо. Друзі, ну ось ми вже з базара приїхали до маркета. Я не хочу йти в маркет, сиджу в машині. Чоловік пішов сам хліба купити. От. Ну, базар я не стала знімати, що там нового, нічого немає, людей мало. Сьогодні свято. Кстати, всіх вітаю з Троїцею, всім бажаю здоров'я, всім бажаю наснаги, всього самого найкращого. От. І щоб все у вас було добре. Так що, такі, друзі, справи. Торги геть припаскудні. Замовлення є на слідуючий базар. Сильно понравився мій сир сулугуня людям. От, замовляють. Ряженки зробила, то ряженку всю я продала. І на замовлення сьогодні робила ряженку. От. Що ще вам розказати? В творах обезжирений остався, жирний весь продала. Сметана осталася, ще молоко осталося. Ну нічого, більше половину продала. Перероблюйте. Ой, щось я вам ще покажу. Дивіться, воно дерево. І на ньому гніздо з лелекою, де я його піймати. Так, а що не видно? А, зараз я приблизю. Воно на дереві. Не видно, ні. А що це воно чіткості щось немає? Воно на дереві, дивіться, гніздо. І на ньому стоїть лелека. Подивись, що це воно не фокусує в мене. Ви знаєте, у Новій Празі у нас дуже багато це гнізд з лелеками, дуже багато. То на стовбах, там їхати як в прогрес, туди, по ту сторону селища, так, там прямо на стовбах, воно піднімає. О, так вони там двоє стоять, піднімає до гори, воно, піднімає до гори дзьоба і ото так стукає, торохтить ним. Видно, там маленькі в гнізді. Отсюди не видно. Ти бачиш, де примостилося? Так що такі, друзі, справи. Зараз щось зачепив. Щось людей багатенько сьогодні у маркеті, я вам скажу. То ми заїжджали, нема нікого. Сьогодні є. Огірочки я брала сьогодні вже на базар, продала по 50 гривень за кілограм. Ну, помідорів у мене ви бачили вчора небагато. Так що такі, друзі, справи. Ось їдемо через центр. Сьогодні ми не будемо вставати. А що ти тут хочеш? Маську? Сьогодні я нікуди не бігаю, сижу в машині. Чоловік пішов в аптеку, зробила тільки що інтернет-замовлення на Мазді Клофінак і Ортофен таблетки. Бо і в нього рука болить. І в мене теж щось шия, і руки, хандрус. Ну, в общем, працюємо на таблетки. Ну, так як усі. Що ти зробиш? Це ж таке. Старість не радість. Так що, друзі, людей у центрі ось маса машин. Всі по маркетам. Всі по маркетам. Оце, думаєте, встану в центрі, щось продам? Може, кусочок сиру? Нікому нічого не треба домашнє. Ну, чого? Не знаю, я таке все робиш, стараєшся, все таке смачне, в холодильники ті крутяться, так обідно, чому так, м'ясо свинина теж, упала ціна, до нільзя вже, у нас четвертинами продають необрізне, по 110 гривень за кіло. От. Так що, друзі, такі справи. Напишіть, які у вас ціни на свиніну. Ну, м'якиш, звісно, ще держуть 200 на базарі, сало 150 у нас. Пишіть, які у вас ціни. Молочка в нас, молоко 25 гривень літр.
Творог обезжирений 45 полкілограма, жирний 65 полкілограма, масло вершкове 350 гривень кілограм, сметана сепарирована 70 гривень пол-літра, вершки 120 гривень пол-літра, сироватка 5 гривень літр. Пишіть, які у вас ціни. Прошлу неділю купували таку ковбасу салямі золотиста, слобожанська. Ви знаєте, ну нічого, мені так вона сподобалася. Він варінку. Ну її не знаю, я не люблю ту варінку. Вона ніяка якась, ну ніяка. Оце хоч на кусочок положиш із огірочком чи з помідорчиком, воно хоч смачненьке. Хай воно там, я розумію, що там хімія і все, ну хочеться отаку на бутербродик. От. А це, друзі, видивилася, ще рецепт буду робити. І сьогодні там подружки казала, і вам розкажу. Значить, берете кабачків, ну, в общем, все на глаз. Берете, ну, пару кабачків, допустимо так, да? Ріжете кубиками, трошки олійки на сковородку, тушите на сковородці, обсмажуєте, щоб рідина ота ушла. Тоді, значить, додаєте, уже як знімете сковородку, додаєте туди чесник, плавлений сирок. Ну, от на два кабачка, два плавлені сирка. Ну, я свій домашній, то на глаз ж буду робити. І збиваєте все блендером. Можна зелені туди додати. Дуже добра намазка на хлібчик. Ну, щось треба для разнообразия. Дочка моя робила, казала, мама, дуже добре. Так що... Як хто хоче, робіть і таке. Зараз же ж сезон кабачків, що ж треба робити. Ще дуже добрий торт із кабачків. Ну, багато чого, але в мене геть нема времени його все готувати. Вчора чисто спонтанно замісила бігом тіста, напекла отож пиріжечки. Уже не виробляла їх, не виділювала всякими візерунками бігом по-бистрому. Ну, нічого, добреньке. Я всередину налузала вишень без косточок і ложила по дві малинки в кожний пиріжок. От, нам зробила без сахару, а бабусі зробила з сахарком. Так що сьогодні ще бабусі й понесемо пиріжечків. Так що отаке, друзі, справи. Розказую вам все підряд. Все, що я робила, роблю. Сьогодні ночі опять пропіряла з-за тої ряжанки. Ну, а що робити? Боюся, щоб вона ж не перекисла. Ну, всі, хто замовляв, всі прийшли, дякую всім. І так ще продала, була лишня. А собі зробила, я вам казала вже, собі зробила без шкурок. Зараз прийду з базаря з пиріжечками. Ой, насмакуюся. Літрову баночку зробила, то буде і чоловікові, і собі. Хоч по кружечки вип'ємо, поїмо. Дуже люблю ряжанку, а тільки я ж кажу, роблю собі, проціжую, все роблю через сіто, бо я не люблю тих шкурочок. Так що такі, друзі, справи. Щось довго мій чоловік в аптеці не виходить, щось застряв. Може там очередь була, люди, не знаю, там кондиціонер, там можна постояти. А то слідуще за аптекою у нас там кондитерський магазинчик, а далі у нас кафе. Там зараз в основному обіди, бо так, ну, зараз така пора, що не свадьбиться, та й не дуже і свадьбиться. Люди тепер не дуже празнують пишно ті свадьби, бо і нема за що, і не дуже до свадьбів зараз. От, а обіди... Ховають людей, це ж обіди тепер пішла мода, тепер вдома не готують. Хоча моя бабуся, я як умру, мені обід вдома. Ну, не знаю. Нема вже кому. Раніше люди збігалися, то й обід дівчата наготовлять, напечуть. Зараз ніхто не хоче нічого, так що все в кафе роблять. Так, друзі, роблю ось намазку з кабачка. Смажу, щоб м'якенький був, тоді додам чесник, посолила, поперчила. Ось плавлений сироп мій домашній, зараз додам все сюди і зб'ю з блендером. Це я видивилася в інтернеті таке. Дочка моя робила, сказала, що добреньке, хочу і я покуштувати. Гарячий кабачок з часничком і з усім ложимо зверху на сирок і починаємо збивати. Воно ж гаряче, сирок розплавляється. Зараз я переложу в баночку, положу в холодильник, воно повинно охолонути. І тоді
будемо куштувати. Друзі, ось попоралася, подоїла коровку, поцідила молоко. Чоловік поніс додому, а я сиділа з бабусею ще, потриндикала. Ось, погуманіли. Прийшла додому і зробила отож намазку, вам показувала. Покуштую, тоді скажу свій вердикт. Готується дуже швидко. Але сьогодні в мене була оказія. Сьогодні ж троїця. Я нічого такого не робила, геть нічого. Приїхала з ринку, та я відпочивала. В обід корову подоїла і знову відпочивала. В общем, сьогодні релакс у мене був. Та і встала ж у 4 часа. То те, поки там то перемила. І, значить, робила. Потім вже, в общем, вже було начало 7-го. Думаю, піду я зроблю ту намазку. Остався сир у мене плавлений домашній. Думаю, що ж я буду це, і я зроблю таку собі намазочку. Пішла. Кабачок нарізала, тушую на сковородці, така ділова. Тут виходить чоловік. Кажу, зроблю ж ту намазку. Він каже, нема тобі що робити, воно гидке. Кажу, я покуштую. А може воно добре, я буду їсти. Не хочеш, не треба, а я зроблю. Кажу, сказала доця, що воно добреньке. Ага. А тоді кажу, стоп. А світу то немає. Блендером треба ж його збивати. І цей, як воно вже кінчає готуватися, за 10 хвилин туди лежить часник. Положила я той давлений чесник у холодильник, накрила кришкою той кабак. Все, кажу, прийду вже, як корову подою, тоді дороблю. Та прийшла оця ж от корови, поставила, нагріла заново до гаряча той кабак, додала туди чесник. Тоді, значить, сирото в миску, зверху висипаєш кабак і блендером збилася на однорідну масу, красота. Та наложила, вийшла в мене півлітрова баночка і ще трошки. Я на око робила, я цей. Ніякі ні пропорції, по вкусу. У мене був один кабак у хаті, кабачок, вірніше, з шкуркою, бо він молоденький ще. У мене був цукіні темно-зелений. Ну все, в общем, зробила. Це таке в мене було. Та й пішла ж оце днем сьогодні вечерю готувала та салат робила. Пішла по кріп, боже, на городі. Таке все бідне, нещасне. В нас же, друзі, сьогодні така була спека. Аж тоді на вечір почався трошки вітерок, бо в нас стояла гроза. Але ніякої грози в нас не було. Видно, десь був дощ. Казав, а хто мені казав? Бабуся казала наша, що на Западній Україні там страшне, що робиться. А до нас оце ніяк, ніякого дощу немає. Не знаю, треба буде, як оце вже ці помідори поливати, я не знаю. Уже ковшиком, хіба я їх наполиваю. Ой, може сині хоч пополиваю. Ну, в общем, не знаю. Завтра скажу чоловікові. Воно то і в колодязях у нас уже води мало геть. Так що таке, друзі, діло. Не знаю, що ми будемо робити. І нема по синоптику ніяких дощей. Оце чоловік так викосив, так красиво, ще оту гору він викосив і все. Ви то там казали, що в мене дуже рідко кабаки посаджені, але вони не рідко. Просто жара сильна, і вони так не розплітаються. Ось, так само ось і огірочки. Вони, якби було влага, якби були дощі, вони б вже розплилися. Знаєте, які були? Всю оцю плантацію б мені заплили. Всіда кожен год я так садю, і всіда вони оце так розплітаються. А ось подивіться, які майорчики. У мене майори по метру, а то і більше рост там, як є влага. А вони вже воно цвісті почали. Дивіться. Хіба це майорчики? Вони геть манюпусінькі. Я їх в палісадник не стала садить, бо така спека. Куди? Вони там, вони тут усю засихають. А там і подавно засохнуть. Душу. Один усю вже цвітє даже. Квітне усю красненький. У мене як були дощі, боже, вони такі дородні, такі величезні. А це подивіться, яке, що робиться. Ось такі манюпусінькі. Ой, а невеста, яка воно стоїть. Невеста. О, дивіться, як це я пропустила такий огірок вчора. Ну, нічого буде нам, там два штуки є. А, завтра треба буде збирати. Воно, бачите, вже їх тут повно. Воно стирчить, дивлюсь, велике, завтра позбираю. Ладно, не буду. Воно далі є, за ніч ще підростуть. Такі добрі оці огірки, не гіркі, нічого. Такі от невеликі і пузатенькі.
Так само ось і чорнобривці, вони манюсінькі тут. Хай уже будуть цвісті, то будуть цвісті на городі. Ось сьогодні невеста, я ж вам казала, вона сюди квітла в мене на 1 серпня. Я до внучки їду на день народження, я сюди і такий красивий букет роблю. Оце невеста, всередину майорів. У мене майори, які ти хочеш, і жовті, і красні, і розові, всякі, і бордові, які хочеш. От, треба тут усю теж полоти, заходюватися. Ну, нічого, завтра я опять приступлю до роботи, буду полоти. От, цибуля, воно вже лягає геть. Стрілки завтра крові знов треба пособирати. Корову поїсть, а вони пропадають. Оце ж баштан так пішов, ви бачите? Уже б хіба такий був би баштан, якби була влага. Ось він пішов то розтягатися, а тільки ж уже б кавунчики повинні бути, а не отаке було. Тут ось буду теж присипаю, бачите, пішов заростати. От. Уже б він хіба так би розплівся. Нема ще ні кабачка, нічого. Ось цвіту повно, а воно нічого не в'яжеться. Ой, господі, манюні воно. Влаги немає, воно бідне. Я не знаю, як воно ще виживає. Мені аж чудно. Воно не рідко. То в мене ось кавуни, бачите, є де, які тільки ще всходять. Воно, дивіться, сходять кабаки ще тільки. Це тут підсаджували кавуни, щось сходять, і кабаки від навсухе попали. Тут кавуни взагалі, да, я підсаджувала кабаки. Воно, бачите, який кабачечок тільки. Оце такі ще тільки кабачечки в'яжуться. Хіба це мислимо? Хіба в таке время вже такі кабачки? Та, в общем, не знаю. Якщо дощів не буде, то не буде ні хрена. Кавуни вже, воно, які великі, стелються. От, вже й кавуни, вони такі огудені, вони по 10 кілограм ці кормові кавуни родять. Але ж дощу немає, то не буде ні хрена. От, уже б давно б тут позаполітали б усе. А тут видно ось, вони геть, ось, дивіться, що робиться. Ще тільки всходять, це ж після дощу. В общем, друзі, отакі справи. Це такі, ось, бачите, ви кажете, отакі вони вже повинні бути. Ось, вже затягнуть, повинні всю землю тут. Тут трошки ніже видно більше влаги, і тут вони дородніші. Так що, друзі, не рідко я посадила, все як положено, як завжди, але такий рік. Ну, нічого не поробиш. От, у мене, звісно, таких день немає, як у бабусі. У мене малі. Але ось така вже є. Ось теж тут, бачите, вона така. Отака ось. А тут ось бравенька така лежить. Воно, бачите. Ну, звісно, у бабусі більше. Ну, щось буде. Якби оце пішов дощик, була б красота. А кабачків, не знаю, зараз гляну кабачків, чи є. Бо це із-за такої жари. Ну, один цукінь, воно здоровий, вже бачу, лежить. От, вони бідні в'яжуться і можуть оце прямо на вугудині і засихати. Є воно, є кабачечок, завтра ікри зроблю. Бо в мене, воно є кабачки, завтра пособирай. У мене чоловік сильно любить кабачки. Так, а бурячок, бурячки ще не дуже великі, нема з чого набирати їм ваги. Ой, господі, так обідно, це робиш, стараєшся, воно все. Залежиш від погодних умов. Так що, друзі, це таке діло. Ну, часничок непоганий, я б сказала вам. Нормальний. Хватить з головою. У мене часник, ну, оце такий сорт хороший. Це знакома моя, вона вже померла. Я колись робила на почті, давно, ще молодою. А вона робила на телеграфі, Наташа, капуста. І оце ж вона... А я вже торгувала в своєму магазині, і вона до мене заходить. Кажу, де була? Вона каже, торгувала часником. А я кажу, а, каже, та й не допродала, все осталось там скільки, по 5 штук, вона кучки там ложила. Я кажу, а що за часник? А вона каже, ярий часник. От купи, каже, будеш часником. І оце я вже, мабуть, років 6 чи 7 уже, як я не торгую в магазині. І, а вона ж, оце тоді мені ще дала часник, і оце я і у бабусі він, вона сада, я їй дала. І оце ми його садимо, дуже хороший. І він так лежить, хорошо. І я ось
весною положила його в холодильник, і досі він не сохне, нічого, це лежить, я ним користуюся до сих пір, бо це ще я не копаю молодий. От, так що, друзі, от таке підсаджувала і до дощу квасолю, чи квасоля така, о, дивіться, яка дородна щириця, ох ти, виросла. От, але квасоля моя не всходить. Щось коїде, то що я підсаджувала. Уже ніхто її підсаджувати не буде. Уже скільки буде, якщо вона зав'яжеться, то вже ж така засуха. Воно, щось ні цвіту нема, нічого на ній. Ось, подивіться, яка щириця. Сапала, дивіться, яка щиричина. Ого. А, тут їх дві. Тут їх дві. Ну, нічого. Так що, друзі, такі справи. Перчик гіркий теж стоїть, бідний, нещасний. Що ж він цвіте, ось один висить. Висять воно по одному, так шкода. Так само і помідорики. Що ж вони, така жара, вони й не в'яжуться. Ой, друзі, отакі справи. Зараз позаглядаю, чи колорада тут немає. Та вроді немає. Немає тут кущики, якби ж влага, воно вже б хіба таке все було, боже, боже. Ой. І аргінки мої вже вони попідростали, красунечки мої, помідорки цвітуть. Ці, що посадила сюди, вмісто капусти, дивіться, сидять. От. Помідори спінуть, завтра воно ще пособирає помідорчики, воно один, два, бачу красні. Ось, бачите, один, а там заховався ще один. От. І воно ще, ну, є. А все, дивіться, який вже в мене баклажанчик. Дивіться, який, ой, красивчик вже який. От один, воно там менше є. Це самий перший цвів. Ось рядишком теж такий самий. Травка ось. Воно, бачите, мої баклажанчики. Цвітче отпав. Ну, не якось швидко цвітуть. День, два і все. І цвіточок відпадає, і тоді росте там баклажанчик. Хороша штука. Баклажани ми любимо, ми взагалі любимо всяке. Ось, бачите, цвітуть вони бідненькі. Щось воно таке і кундубаситься вроді, але навряд ли чи буде той дощ. Ось, помідорчики. Ну, ще два бачу. Завтра я позриваю. Огірки пособираю завтра. Позриваю. Ви знаєте, що ці не чуть, щоб літали. Ну, дивіться, який закат. Ну, відео так не передає. Закат. Ну, у нас оце з вівторка поніження температури. Дивилася, в синоптику буде плюс 26. Так що трошки ми хоч передихнемо і рослини наші передихнуть. Це я гуляю з вами тут, балакаю на городі. Люблю тут ходити гуляти. Маки мої вже цвілі, отам в кінці трошки один цвітє. Чоловік же ж так і не поскосював. Я ж його попросила. Ой, господи. Так хорошо дихається вечором. Днем ми з хати не виходили. Не можна було, така була спека. Зараз... Оце ж я гуляю, бо це. Курчата довго сильно не заходять у будку. Гуляють і гуляють за горідки. Там кури вже посідали. А курчата ніяк. Все бігає, там і квочка показний мені, ставила я ще її прибирати, вона їх не обіжає, кокукає коло них. Так що, друзі, такі справи. Картоплю я ще не пробувала, ми ще старуємо, у нас старої ще повно. Курям варю, самі їмо. У бабусі ще цілий вагон картоплі, не знаю, куди нам її дівати. Позвоню там до одного хлопця, може йому треба. Баба каже, позвони, бо наб'ю, каже мені. Кажу, позвоню. От. Так що от такі справи. Зараз уже скоро, вже, мабуть, 10 годин вечора. Оце ж 22-го було сонцестояння літнє, самий був довший день. Зараз повнолуння, вчора така луна була огромна, ну ви, наверное, всі бачили. Я хотіла засняти, а тоді думаю, та чи я буду заснімати? Все одно ви ж всі бачили ту луну, яка вона огромна. От. Так що, друзі, таке.
Мені хочеться і в хату йти, так хорошо. Тихо, птички іноді там сквірінчать у садочку. От. Так хорошо. Головне, що комарі не кусають. Бо я сьогодні оце ж виходила на город, правда, по цей покріп і по цибульку. Зелень уже рідка на цибулі, трошки там в салат. Оце мисяку зроблю салату, поїм трохи, чоловік весь лопає. Ох, він і любить оце, овочі всякі. Страшне, їв би. Я теж люблю і фрукти, і овочі, ми взагалі любимо з ним. У нас і досі яблучка є, ми купуємо. Бо ми вечірком, це ж я повечеряю у 5, ну в 5:30 сама довше, ну до 6 може, якщо я не вспіваю. І все, а вечором щось хочеться, другий раз просто води нап'юся, а другий раз, бо я ж оце ж не худа дама, а то всі дужче ще не хочеться, а склонна ж к повноті. У мене якось в рідній бабушка була повна, і мама. Ой. А воно мішає. Ноги ж болять в суставах, так що стараюся поменше мучного. Це ж напікла вчора пиріжків, а вони, гад, такі добрі, і з вишнями, і з малинкою. Я й без сахару не ложила, а фрукти, ну тісто таке добре, як пушок. Бабуся каже, ой, спасіба тобі, ти вже мене, каже, душу відвела. Вона раніше, Господи, на всі свята пиріжки пекла із капустою, із сиром, із... Як казала в нас одна на базарі, з нами торгувала, вже немає її в живих, швидка тетя Валя, то вона казала, я б оце і напікла пиріжків, ну їх же їсти треба. Так і я, кажу всіда бабі, кажу, я би напекла і люблю з тістом, і люблю пекти, і є з чого, але ж їх же їсти треба. Я ввечері ще компотику наварила. З малинкою, з іргою і з вишнями. Чоловік отож нарвав вишень, я заморозила в морозилку, так що буде нам поки свіжого на компотики. Ще шовковиця в нас, воно в дворі чорна, а тільки піду її рвати, то руки всі як не наче в цьому, в чернілі чорні. Там, то я до бабусі йду, то там така темно-розова є. Ну, я ж не буду бігати на компот. І біла у куми. То я йду, то там поїм свіжої. А вже на компот рву своєї. Вона і цвіт дає, і красива, і вкус у компот. Так що, друзі, то таке. Сижу на городі, хтось почує з сусідів, подумає, що вона там балакає. А я відео знімаю. Ну, та й хай собі думають. От, друзі, такі справи в нас. Тихо на дворі, ніде нікого не чути, каже чоловік, Боже, радше на свята собиралися компаніями, зараз ніде нікого. Я кажу, що ти хочеш? По-перше, війна, а по-друге, кажу, вже возраст такий, що поки наготовиш, то вже не хочеться і нікуди йти, і нічого робити. Кажу, ти розумний. Кажу, я б теж така, якби хто на дурняк наготовив би, а я б пішла погуляла. А то ж треба ж наготовити щось же. Ой, вже такого здоров'я нема. От. Раніше ми гуляли, собирались у компанії з кумами, деяку покупку купимо, деяке шо, все приливали. Якось весело жили. І музику включимо, і танцюємо. І ніякого не було, ні заморювались, ні усталості, нічого. Зараз порубиш трохи, вже сил немає, вже все. Не хочеться, душа не приймає, що вже старієш. Ні, я взагалі така. Люблю почудити, люблю посміятися, погуманіти. А кума в мене одна і друга красиво співають. Так що таке, друзі. Тепер не до того. Війна. Геть життя перевернулася. Як подивися там в інтернеті, що робиться. Просто страх і ужас. Ужас. Для чого це людей так уничтожають? Хто це думав, коли, що це таке буде? Що це Росія на Україну нападе? За що? Про що?
жили. В мене там куча рідні в Росії, на Уралі. Сестри двоюрідні, брати. Троюрідні різні, повно рідні. В Криму всі мої рідні. Тут вони жили 12 год. Мама тут жила, тут мій отчим же ж похований, вже казала вам. Сестри мої і браття тут школу закінчували, тут училися в школі. Потім мама з сестрою переїхала в Крим, сестра там одна була в Криму, і вони туди всі перекочували. І брат мій старший, і менший. Я тут одна сталася. Ну, із моєї сім'ї. У мене то є тут дочка моя, і чоловік, і мої внуки. Як сказати, мої то тут усі, ми всі прикучки. Мої дорогенькі. За всіх болить душа. Ладно, щось опять я. Такі мислі в мене полізли. Не хочу, бо опять розстроюся. Так що, друзі, оте такі справи. Ну що ж, уже геть темніє, треба йти в хату, бо чоловік мене загубить. Думає, де я пропала? Зараз буде гукати. Оце тільки десь потеряє мене, гукає, виходить. Так, друзі, ну ось вже я з вами буду. До свіданька ця, до завтрого. Всього всім самого найкращого. Уже курчатка мої, мабуть, полягали спадки. Зараз піду позакриваю та й піду в хату. Піду вже в душ. Та й піду відпочивати, а завтра з новими силами, новий день, будемо працювати. Життя продовжується, свята святами, а будні буднями. Будемо робити. До побачення усім, всього самого найкращого. Бажаю, щоб ніч пройшла мирно, щоб завтра ми всі з вами зустрілися. Хто не підписаний на мій канал, підписуйтеся, питайте, я буду відповідати. Я стараюся усім відповісти, хто що питає. Так що, по возможності відповідаю. Кому що цікаво, заходьте, дивіться, питайте. А на сьогодні я закінчу своє... О, ну, рижик іде. Це ж прийшов... Вибачте, що я цей. А йде, воно, красавець. Зараз я вам покажу. Воно, бачите, йде. Рижик, ти де ходив? Наївся, я йому тушеної картошки з м'ясцем положила. Він вилопав усю мисочку, до дна вилизав. І ось, йде. Він уже так привчився. Я оце ж на кухню відкриваю двері, він заходить. Тож він взагалі не заходив, і в руки не давав, все це заходить. І об ноги мені м'яв, це він уже требує їсти, давай йому їсти. Понятно? Прихожу до бабусі вчора, а він прийшов за мною, а вона: «Ой, цілий тиждень не було. Я думала, що він уже десь пропав». А я кажу: «Та точно, він у мене, кажу, живе у нас у дворі із кексом там любов крутять». Ось, рижик. Не хоче. Пішов, красунчик, пішов. Ото всінник там спіднизу залізе, та там і спить, да? Рижик. Ай, ти... Пішов. Ну, добре. До завтра. Пока-пока. Всіх обнімаю. Завтра зустрінемось.